Якумасю. І тебе, дорогенька. От і діждалися нарешті головного осіннього свята. Та прямо такий головного. А як же? Як воїни наші шанували святу Покрову. Саме її вважали заступницею. А чи знаєш ти, що третина українських храмів присвячена саме їй? А чому? Бо будувались такі храми коштом козаків. Та й хлібороби шанували Покрову. Вони відзначали якраз на неї закінчення польових робіт. Ото я й бачу, як ти оце сидиш і байдикуєш серед білого дня. От уже і ведюща. Звісно, сиджу, відпочиваю, як і спокон віку годиться. Бабине літо, себто жіноча робота, скінчилася, можу собі дозволити. Ти оце й думаєш, що нашим пращурам після закінчення польових робіт і зайнятися нічим було? Що ж там? Ну, по господарству впоратися, за худобою дивитися. Ото і все, мабуть. Дорогенька, я оце й дивлюся, як ти ще й мало знаєш про ті часи. Ну що ж, покрутімо веретено часу, знову почнемо досліджувати. Давай, вирушаймо в минуле, як завжди. Як завжди. Оце ж, Кумасю, хоч і не йду я в поле трудитися, а роботи гай-гай. І не кажи, Кумосю, мені теж треба таке зробити, мішки полатати. Треба, треба, бо ось уже і ціпи дістали. Мій чоловік із сусідами збирається обмолочувати збіжжя на тім тижні. Та й мішки ж полатати треба, бо куди ж те зерно засипати? Скажи мені, ото, Кумосю, дорогенька, що то між тими ціпами та й серп робить? Ну, коли воно володіло з тим серпом? Не дивися ти на того серпо. То я як ціпи діставала, та й серп випав. Треба буде просити хазяїна, аби на місце його прилагодив. Та чоловікам дійсно зараз дістанеться. Наше бабине літо минуло, ми вже й жали, коноплі тіпали й вибирали. Тепер же гаряча чоловіча пора настала. Прийшла косолиця, жінка кородиць. Прийшли жнива, жінка ледь живо. А як прийшла покрова, то й жінка здорова. Таке ж таке воно й є. Але робота в нас все одно залишилася, хоч і не така важка. Та ну, капусту будемо сікти, косолю чистити. Капусту ж разом, як щороку. Як завжди. Ото ж би і воно. Прохолодніше стало. Прийшов покров, не нагрієш хату без дров. І молодь уже ось на такі колобки на вулицю не ходитиме. Почнуться вечорниці. А я тільки ось якраз із ярмарку. Подивись, які я чоботи придбала для свого старшенького Ромчика, щоб на вечорниці ходив, до дівчат бігав. Хороше, щоб майбутні невістки бачили, що не з такої сім'ї, а з багатої. О, та стараємося. Оце ж я своїй донечці такі ловкі чоботи вдбала, як жар. Ось пішли, покажу. Покажи, нікуди твоє шитво-то не дінеться. Робота не вовк до лісу не втече? Не втече, не втече, Кумасю, пішли, пішли, покажу. Мені хочеться подивитися. А мені показати. Глянь же ж, які ловкі, наче жар. Цього року моя доня та й дівувати піде. Ото, щоб ловко танцювала, та до наступної покрови вже й заміж пішла. Та з такими закаблуками тільки на вечорниці бігати. Гарні чоботи придбала донечці. Так ви вже й придони маєте? Та коздочки ж, готова тобі скриня. Ти ж тільки подивися, якого богородичного рушника. Та моя доця вишила до покрови. О, який гарний! Ми на свято ним ікону Діви Марії прикрашали. Синіми нитками! Який ловкий пісний рушник! А ти бачила, яка ікона покрови Пресвятої Богородиці знаходиться у нашій церкві? Ще за козацьких вольностей писана. Там покрова тримає покров над козацькою старшиною. Таких мало де збереглося ікон, а в нашій церкві є. Знаю я ту ікону. Я дочку до неї на покрову і молитися посилала, аби чоловіка гарного мала. Покрову, покровонько, покрий мою головоньку, хоч хусткою, хоч ганчіркою, щоб не старилася дівкою. Ну хто ж так не молився за молоду? Та й ми молилися. Та й домолилися. Чуєш?
мене ще хтось здивувався, як дружки гарно весільних пісень виводять. То молода з дружками на гостини до свекрухи йдуть, завтра весілля справлятимуть. А я знаю, хто то. То Олена Деркаченкова. Її ще на першу причисту висватали, бо Вовка ж дівка. Пішли подивимося. Пішли через тин глянемо, пішли. Ой, ви трішки половимо, ходімо. Матина Моленко родила, місяцем обгородила, сонечком підперезала, до свекрухи виряджала, сонечком підперезала, до свекрухи виряджала. Низом, дружечки, низом, закидем на доріжечках мизом, а Володьки кінь вороненький, перескочи гай зелененький, а Воленки ще вороніший, перескочи ще зеленіший, а Воленки ще вороніший, перескочи ще зеленіший. Ось яка нерозривна нитка пам'яті єднає наше покоління з поколіннями предків. І в наші дні свято Покрову Пресвятої Богородиці вважають Днем Захисника Вітчизни. А молоді досі вважає гарною прикметою одружитися на Покрову. Так було, так є. І так завжди буде. Тож нехай традиції нашого народу живуть серед людей, а не лише в музейних залах.